Доброго дня, шановні глядачі. В прямому ефірі телеканалу «Київ» розпочинаємо програму «У центрі уваги». В студії протягом цього тижня для вас працюватиму я, Любов Мочалова. Бажаю усім нам плідної розмови протягом найближчих 3 годин. Поговоримо, зокрема, про фінансування програм з енергоефективності та енергозбереження у нашій країні та про тиждень безпеки дорожнього руху, який розпочинається сьогодні. Про це згодом, а просто зараз починаємо актуальну тему – захист прав споживачів. Хто реально зараз цим займається? Куди звертатись у разі придбання неякісної продукції чи товару? Нагадаю, нещодавно в Україні офіційно розпочала роботу нова Держспоживслужба, яка об'єднала в собі функції багатьох відомств. Наскільки ефективно вона вже працює, розпитаємо нашого шановного гостя. Це Олег Рубан, керівник головного управління Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту прав споживачів у місті Києві. Вітаю вас. Доброго дня. Олег Миколайович, глядачам нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, номер студії 223-09-71. Будь ласка, телефонуйте, ставте запитання нашому гостю. Я впевнена, він на все відповість. Отже, протягом більше ніж 2,5 років так тривала реорганізація усіх органів санепідемслужби, фітосанітарної служби. Зараз уже нарешті ми маємо офіційно нову службу, яка об'єднала в собі дуже багато функцій, багатьох відомств. Так, Держспоживслужба. Наскільки вона вже реально працює? Ви як колишній, от зокрема у вас, хочу спитати, як взагалі протягом цих 2 років цієї реорганізації працювала санепідеміологічна служба в місті Києві? Кого перевіряли, що робили? Будь ласка. На сьогоднішній день дійсно можна сказати, бо безпрецедентну реформу, яка пройшла в Україні, і буде свій позитивний і крок, і позитивні результати щодо реформування саме системи державного нагляду і контролю. Що стосується інших країн, кожна країна вибирає собі різні шляхи, але за прототип даної реформи вже взяла Польща, яка йшла попереду реформування нас на декілька десятків років, але вже з минулого року вже вивчив детально і проаналізувавши всі позитивні, негативні наслідки реформування, взяла дану реформу за прототип і буде реформуватися по такому типу. Що стосується дійсно, з 2014 року була прийнята постанова Кабінету міністрів по реформуванню та об'єднання декілька відомств і служб, які здійснюють державний нагляд і контроль. І протягом 2 років це було робились ці кроки, але, на жаль, запрацювала дана служба 6 квітня. Є відповідне розпорядження Кабінету міністрів і вже працює. І в повній готовності всі територіальні органи в областях, на містах вже працюють. В місті Києві з 1 травня вже в повній потужності працює даний територіальний орган Держпродспоживслужби в місті Києві, який об'єднає в собі, перш за все, ветеринарну, минулу ветеринарну службу, санітарно-епідемічну службу, захист прав споживачів, розділи фітосанітарної служби, нагляд за насінно-розсадництвом, контроль за цінами. Тому це дуже потужна служба, яка буде займатися, перш за все, захисту споживачів, збереження здоров'я, населення і життя людини. Ви були головним, очолювали санепідемслужбу Києва, зараз ви керівник головного управління цієї нової Держспоживслужби. Як от, скажіть, чи суттєво зміняться функції взагалі санепідемслужби? Чи вона, от для простих людей, щоб всі розуміли, чи вона все ж таки лишається такою, як вона є, просто вона об'єднана зараз? Якщо для простих людей, в двох словах, на сьогоднішній день пройшла реформа, що державний нагляд і контроль за підприємствами, за суб'єктами господарювання здійснює Держпродспоживслужба. Що стосується дискримінації здоров'я, за спостереження, за шкідливим впливом різних чинників, за контроль за інфекційною захворюваністю. На сьогоднішній день, відповідно до тих кроків, що робить Європа і весь світ, формування так званої системи громадського здоров'я в Україні на сьогоднішній день це здійснюють. Тому на сьогоднішній день є різні функції, але державний нагляд, державний контроль і захист саме споживачів і людини буде за Держпродспоживслужбою. Давайте от конкретно, перейдемо до конкретних прикладів. Нещодавно стався прикрий випадок. Діти отруїлися в 31-му київському садочку. По закінченню перевірок виявили те, що там була сальмонела в яйцях, так? І крім того, там були порушені правила приготування самої їжі, так? Скажіть, наскільки от за ці 2 роки, ну, взагалі, чи перевіряли ви, санепідемслужба, навчальні заклади, зокрема, як будете перевіряти?
перевіряти їх зараз? І чи почастішало за останні два роки у таких прикрих випадків, коли порушувалися правила? Так, дотримання? Дійсно, питання отруєння дітей це дуже болісно. І дійсно в дитячому садочку було встановлено факт порушення технічного приготування продуктів харчування та вживання сировини, саме яєць, з тим збудником, який встановлений у дітей, і у постраждалих осіб. Це була сальмонелла ентерідідіс, який підтверджений як в яйці, так і у людей, які заразилися. Що стосується впровадження мораторія, це 15-14 роках дійсно був мораторій на заборону перевірок суб'єктів господарювання. І були дозволені перевірки лише з дозволу Кабінету міністрів, а також за зверненням самого суб'єкту господарювання для отримання дозвільних документів та інших. Тобто, вибачте, переб'ю, навіть садочки ви не мали права перевіряти? Садочки не перевіряли. Тому за два роки дійсно повинен був зробитись крок до розвитку соціального відповідального бізнесу в країні. Це було зроблено. Дійсно, декілька суб'єктів господарювання, потужних суб'єктів господарювання зверталися за порадами, як до експерта. Ми проводили перевірки, проводили обстеження об'єктів, давали пропозиції. Але і зріс велика кількість суб'єктів, які не дотримуються ні санітарних правил, ні ветеринарних законодавства, ні захисту прав споживачів. І це виражається в об'єктивному критерію – захворюваності людей. Лише, якщо ми порівняємо спалахову захворюваність, це групові захворювання серед людей за 2-3 роки, то в 2013 році було по Україні в цілому зареєстровано порядка 35 спалахів. Це спалахи, це більше 5 випадків, пов'язаних з організованим колективом. То в минулому році вже це показник перешагнув сотню. То зростання більше майже в 3 рази йде з захворюваності, пов'язані з недотриманням технологічного режиму, умов приготування, зберігання, що пов'язане, перш за все, без відповідальності суб'єктів господарювання на об'єктах своїх. Що стосується міста Київ в дитячих садочках, то дійсно, коли впроваджувався мораторій у 2014 році, на щастя або на жаль, спалахнула школа номер 89 в Печерському районі. Це був крок влади до того, щоб жорстко проводити контроль залученням фахівців саме харчоблоків. Тому санітарно-епідемічна служба за вимогою Київської державної адміністрації була присутня на харчоблоках, дитячих дошкільних закладах і школах. Тому, на щастя, у нас спалаха групових захворювань в місті Києві за два роки таких не було. Ну, це в навчальних закладах. А скажіть, будь ласка, зараз, станом на зараз, чи діє цей мораторій і взагалі ця нова служба, Держпродспоживслужба, які ви маєте робити право перевірки, кого перевіряти, в яких випадках? Перш за все, вже мораторій не діє, і всі суб'єкти господарювання повинні зрозуміти, що вони повинні знаходитися в рамках юридичного законодавчого поля і відповідати, перш за все, за свою продукцію, за свою виробництво та надання послуги, та нести повну юридичну і матеріальну відповідальність. Що стосується перевірок, дійсно, всі перевірки у нас заплановані і плануються на квартал, на рік, на півріччя. І ми це подаємо в загальнодержавний план. І спільно з усіма службами, які я назвав, проводиться одна перевірка одного суб'єкту господарювання. Але при зверненні громадян, при зверненні суб'єкту господарювання ми проводимо позапланову перевірку. І якщо це звернення дійсно обґрунтоване, є юридичні підстави, і ми отримуємо згоду від центрального апарату і перевіряємо даний суб'єкт господарювання. Що таке обґрунтовані підстави? Наприклад, отруєння в тому ж дитячому дошкільному закладі. Якщо батько, людина, любий, звертається на нашу гарячу лінію з підтвердженням, що це дійсно було отруєння в дитячому дошкільному закладі, для прикладу. Скажіть, а як може батько чи мати підтвердити? Підтвердити медичне звернення за медичною допомогою, що моя дитина захворіла діагноз, приклад, сальмонельоз або кишкова інфекція. Прошу провести негайну перевірку дитячого дошкільного закладу.
дошкільного закладу, тому що у нас є там небезпека для людей, перш за все, здоров'я людини. І ми протягом 24 годин отримуємо згоду центрального апарату і виходимо на суб'єкт господарювання, перевіряємо всі викладені в зверненні порушення. І здасовуємо вже відповідно від даного випадку заходу, адміністративні заходи. Адміністративні заходи достатньо жорстко можна застосовувати. Перш за все, якщо це можна виправити на суб'єкти господарювання, це виправляється на суб'єкти господарювання. І далі проводиться перевірка через місяць, через півроку, в залежності від визначеного порушення. А по-друге, якщо це суттєве порушення, застосовується штрафних санкцій достатньо великі. Це мінімальне, це з 20 до 30 мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день є. Другий такий великий вагомий штраф – це від 1 до 10% від обігу, місячного обігу продукції. Це також вагомий штраф, який штрафується за законом про захист прав споживачів. І третє – це закриття об'єкта або припинення у діяльності. Я нагадаю нашим глядачам, шановним, що ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, телефонуйте на номер нашої студії 223-09-71. Говоримо про захист прав споживачів і про роботу нової служби Держпродспоживслужба. Так, ніяк не вивчу. Скажіть, от сказали ви про те, що зараз уже активно ви приймаєте звернення, скарги від громадян. А протягом цих 2 років вони могли кудись звертатися? І як ви розглядали такі зверталися, але розбіжності. Зверталися до ветеринарної служби, до санітарної служби, до захисту прав споживачів. Але на сьогоднішній день дана служба об'єднала всі в один фактично кулак, які можуть розглядати звернення всіма фаховими спеціалістами, які можуть вийти і провести детальну перевірку і захистити споживача. Протягом цих 2 років, знову ж таки, останніх, які найчастіше були звернення, з приводу яких порушень? Перш за все, я можу говорити про санітарну службу і можна говорити про порушення самого санітарного законодавства. Це шум, вібрація, атмосферне повітря, як закритих приміщень, так і довкілля. Ви пам'ятаєте, минулий рік торф'яники і ті пожежі, які були. Потім, це, що стосується суб'єктів господарювання, це порушення технічного режиму приготування продуктів харчування, псованої продукції. На сьогоднішній день всі ми ці скарги розглядаємо. Якщо воно знаходиться не в нашій сфері відповідальності, ми переадресовуємо відповідному органу або місцевій владі для негайного вирішення. За останній час дуже почастішали, ну, зокрема, навіть у Києві, у столиці, у супермаркетах дуже багато порушень санітарно-епідеміологічних норм, багато продається неякісної продукції з простроченим терміном придатності і так далі. Про це говорять і громадські активісти, про це говорять люди, які дзвонять нам на ефіри. Що збираєтесь робити? Тому що порушень дуже багато. Може, не завжди є ініціатива людей, не завжди вони можуть звертатися, аби ви виїхали на ту чи іншу перевірку. От, будь ласка, як збираєтеся зараз боротися з цим порушенням? Є планові заходи, які будуть заплановані і заплановані в деяких суб'єктах господарювання, які називали супермаркетами в цілому. Але дуже дієвий шлях – це при зверненні громадян. Ми проводимо заходи щодо встановлення факту підтвердження прострочної продукції. Тут вже зачіпляють вже 3 організації, які раніше працювали. Це ветеринарна служба, як це сировина, це санітарна служба, якщо готова продукція, і це споживачі, як ви сказали, вже прострочної продукції. Виходить один фахівець, проводить дослідження і робить все, щоб захищити перш за все споживача.